За зверненнями громадян та за дорученням харківського міського голови Ігоря Терехова, розглянуто питання про продовження курсування громадського транспорту на проспекті Гагаріна ввечері та у вихідні дні. Як повідомили в департаменті інфраструктури, з 28 червня в робочі дні тролейбус номер 119 здійснює останнє відправлення о 20:56 з розворотного кола вулиця Університетська в напрямку розворотного кола аеропорт з усіма передбаченими зупинками на проспекті Гагаріна. Також з 1 липня у вихідні автобус номер 79Е здійснюватиме останнє відправлення о 20:10 з зупиночного пункту станція метро «Проспект Гагаріна» в напрямку кінцевої зупинки станція «Основа» з усіма передбаченими зупинками на проспекті Гагаріна.